Муаммар Каддафі більше немає серед живих. Про його загибель повідомили лівійські повстанці. У боях за рідне місто лідера Джамахирії Сирт полковникові прострелили ногу і голову. Від ран він помер. Поховати Каддафі обіцяють за мусульманськими звичаями. Звістку про загибель Каддафі світ сприйняв з недовірою, доки не з'явилися фотографії та відео із тілом колишнього лівійського очільника. Прибічники колишнього лідера Джамахарії так само твердять, що це фальсифікація. Повстанці демонструють закордонним кореспондентам іще один доказ – золотий пістолет, який буцімто знайшли на трупі Каддафі. Остаточну перемогу святкують і в столиці Триполі, на колишній Зеленій площі, яку революціонери перейменували на площу мучеників. Для мене це велике щастя. Я все життя мучилася через цього клятого диктатора. Муаммар Каддафі правив Лівією 42 роки. Він став до влади у вересні 69-го, влаштувавши антимонархічний переворот. Тоді йому було 29 років. Один серед наймолодших державних лідерів запам'ятався своєю екстравагантною поведінкою. Серед офіційних закордонних візитів жив у бедуїнському шатрі і нехтував дипломатичними протоколами. Каддафі намагався об'єднати країни Африки і Арабського Близького Сходу і критикував Захід. Коли НАТО із повстанцями вибили його із Триполі, присягнувся не тікати з Лівії і віддати життя за свої переконання. Повідомлення про смерть Каддафі лідери західних держав сприйняли схвально. Прем'єр-міністр Лівії підтвердив, що полковник Каддафі мертвий. Цього дня нам слід згадати про тих, хто став його жертвами. Я тішуся з того, що Британія сприяла його поваленню. Новій лівійській владі європейські лідери обіцяють допомогу і співпрацю. Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».